У Черкасах облаштували перший шелтер для тимчасового прихистку внутрішньо переміщених осіб. Під житло переобладнали будівлю колишньої дитячої поліклініки. Нині її готують до заселення. Одночасно тут перебуватимуть близько 350 осіб. Для безпечного і зручного проживання приміщення зробили капітальний ремонт. У всіх кімнатах встановлюють ліжка, шафи, тумби, побутове обладнання. Фактично, місто Черкаси прийняло рішення самостійно облаштовувати такі великі приміщення для людей, які в умовах війни постраждали і не мають домівок. Тому що ми розуміємо, що сьогодні фактично держава, вона і так надзвичайно навантажена і бюджетних асигнувань не вистачає, тому що ми і надалі будемо створювати такі умови, щоб спільно сьогодні разом об'єднатися і перемогти. Це наше найголовніше питання, тому що фактично місто Черкаси з самого початку повномасштабної агресії стало фактично центром прийому тимчасово переміщених осіб, і на сьогоднішній день близько 50 тисяч залишилися в місті і живуть. Ремонт завершився, зараз тривають підготовчі роботи для заселення людей. Це пункт тимчасового прихистку для сімей з дітьми, для осіб з інвалідністю і для літніх людей. Цей заклад, він відрізняється від типових гуртожитків. Це не просто проживання, це буде психологічний супровід, це соціальна сфера курує цим закладом, це психологи, це соціальні працівники, це робота з категоріями відповідними. Тому так, тут є штат, який буде не просто приймати на поселення і супроводжувати проживання, а і працювати в напрямках соціальної і психологічної підтримки. У пункті тимчасового прихистку розселятимуть жінок із дітьми, одиноких літніх людей та людей з інвалідністю. Ремонтні роботи здійснено коштом місцевого бюджету. Із облаштуванням кімнат, меблями та побутовою технікою допомогли міжнародні фонди. Після української перемоги ця будівля використовуватиметься для потреб громади міста.